А в кропивницьких школах з'явилися шкільні офіцери поліції. Це вже сьоме місто в Україні, де шкільному булінгу протистоятимуть інспектори. Агресивна поведінка однолітків, приниження, образи – на все це тепер можна поскаржитися копам. Чи довірятимуть діти свої проблеми людям у формі? Олена Бринза спробувала спрогнозувати. Кропивницька школа номер 26, 4-й В-клас. Що таке булінг, діти розуміють не одразу. Однак про конфлікти в класі розповідають. Буває щось, там не поділили, та й тоді б'ються. Іноді хтось когось б'є книжкою, то штовхає, або дивиться чужі оцінки, і з цього починається бійка. Шкільний офіцер поліції Антон Левандовський пояснює дітям, як поводитися в разі небезпеки. Не соромтеся, якщо склалася якась небезпечна ситуація, кличте на допомогу, голосно, сильно кричіть. Нецензурна лайка, псування майна та образи – з десяток таких скарг офіцер уже отримав. Каже, найбільше на дітей діють конкретні приклади, до чого можуть призвести, на перший погляд, звичайні конфлікти. Треба звертатися відразу, не затягувати з цим ні в якому випадку. Крайня точка, закінчується це все дуже негативними наслідками, аж до доведення до суїциду, на жаль. Тому, як тільки починається ось цей булінг, як тільки починається, як то з'являється така біла ворона в колективі, над якою всі, спочатку це жарти, потім це вже знущання. Як відповісти на образу, як захиститися без бійки і що робити, якщо хтось поцупить твої речі? Таких запитань сьогодні було найбільше. Учні запевняють, після півгодинного спілкування офіцер їхню довіру таки заслужив. Як ти думаєш, які випадки можна до нього звернутися? Коли бійка, коли обзивається, коли щось загубили. Зупинити булінг – головна мета ШОПів. Наразі на 40 міських шкіл таких офіцерів – двоє. Їхні контакти розміщені на дошках оголошень у кожному навчальному закладі. Коли діти принижують, ображають один одного, знімають це на відео, виставляють в інтернеті. І, на жаль, це вважається, що це норма, що це нормально. Ми хочемо заперечити і навчити дітей показати абсолютно інший стиль спілкування, що це ненормально, що так робити не можна. Так в суспільстві, в гармонійному, розвиненому не прийнято. І такі зустрічі шкільних офіцерів з учнями Кропивницького відтепер будуть регулярними. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал «Інтер» Кропивницький.